Вибухи на залізничній станції Шибалинка поблизу Харкова готували донецькі бойовики. СБУ запобігла теракту. Ватажка диверсантів затримали, коли він прикріпив вибухівку під цистерну з пальним. Слідчим розказав, що терористи дали вказівку підірвати потяг 9 травня для дестабілізації ситуації в області. Поруч із замінованою цистерною стояли ще 28 також заповнених пальним. Я вам точно могу сказать, что эта попытка была диверсией на объектах железнодорожной инфраструктуры. Мы предотвратили. Человек доставлен сейчас в следственное подразделение УСБУ Харьковской области. Это житель Харьковской области, ранее судимый. Через можливі теракти, про які попереджала Харківська СБУ напередодні, День перемоги у місті святкували за скороченою програмою. Заборонили усі неофіційні заходи, які планували партії та громадські установи. Парад духових оркестрів скасували. Надзвичайними були заходи безпеки на церемонії вшанування загиблих на меморіалі Слави. З Георгіївською стрічкою пропускали лише фронтовиків. Покладання квітів до вічного вогню та урочистий марш курсантів тривали 15 хвилин. Загалом у церемонії взяли участь майже 2000 харків'ян.